Увесь наш сьогоднішній ефір буде фактично присвячений одній єдиній людині. І вона, без сумніву, варта того. В якомусь сенсі наш сьогоднішній герой навіть викликає в мене щире захоплення. Передусім, своєю відвертістю. Зазвичай, нам зустрічаються чиновники, які чомусь нервують. Постійно намагаються якось щось приховати. От як виглядає типовий діалог журналіста з чиновником, до якого є обґрунтовані питання і навіть претензії. Ви перерахували 100 тисяч мільйонів державних гривень на свою фірму. Як ви це поясните? Та воно не те, щоб моє. Просто в мене в 2003 році на станції електрички Попільня вкрали паспорт, а я про це взагалі дізнався тільки що, то я навіть не знаю, що... Ну, і так далі. Але не такий наш сьогоднішній герой. Ви були директором державного заводу, і він купив устаткування сам у себе, провівши гроші через вашу приватну фірму. Як ви це поясните? Так, да. Ну, приколіться, кльово вийшло. Я б таке навіть не вигадав, воно якось само. І так у більшості питань. Ви директор ДПшки і купуєте все у своїх знайомих. Ну, да, вони гарні хлопці, я їх всіх знаю. Я взагалі намагаюся купувати все у своїх. Але ж це корупція. Та ні. Ну і таке інше, і тому подібне. На питання Аліси Юрченко. Дуже охоче, за що йому серйозно величезна подяка, відповідає директор державної об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Вересень 2014-го. Фінал 10-річної оренди двох титанових комбінатів олігархом Дмитром Фірташем. Кабмін забирає комбінати в його компанії «Кримський титан» і повертає державі. Кабінет міністрів України вернув цілісні імущественні комплекси Варнагорського горно-металургічного і Іршанського горно-обогатительного комбінату в державну собственність. Вільногірські та Іршанські комбінати – стратегічні підприємства з видобутку титанових руд. 2004-го їх узяв в оренду Дмитро Фірташ. Буквально через рік держава почала повертати їх собі, але олігарх втримував актив. Минулого року черговий строк оренди скінчився, більше його не поновили. Комбінати повернулись в управління держави і для керування ними спеціально створили нову державну контору – об'єднана гірничо-хімічна компанія, скорочено ОГХК. Мене звати Журін Руслан Ніколаєвич, я генеральний директор об'єднаної горно-хімічної компанії. Кому довірили управляти повернутими державі титановими активами? Руслана Журила після призначення називатимуть не інакше, як людиною дніпропетровського олігарха Ігоря Коломойського. Команда екс-губернатора допомагала йому потрапити всередину з інвентаризацією. А от це тітушки, бейсбольні біти і автомати. Около 10 утра к воротам комбіната приїхало кілька машин ВІП-класу. Я представник обласної влади, державне підприємство, пробую зробити все ж таки інвентаризацію. Незабаром медійний образ Руслана Журила трансформувався. Управлінець з орбіти Миколи Мартиненка, багаторічного голови парламентського комітету з питань паливно-енергетичного комплексу. Так тепер здебільшого називають Журила у ЗМІ. Журила є менеджером, фактично Мартиненка, Журила є його близькою особою. Рекомендував мені на должність, чесно, второй раз уже говорю, Остап Михайлович Семерак, міністр кабінету міністрів в правительстві, в Яценюка в першому правительстві, да. Роль Мартиненка. Он как-то был связан с этим назначением? С ним обсуждалось оно? Может быть, кем-то, с кем-то он это и обсуждал. Я с Мартыненко свое назначение на эту должность не обсуждал. Вы рекомендовали Руслану Журилу назначить на эту? Я не розумію, про що ви говорите. Правда ж у тому, що гендиректор ОГХК має давню історію стосунків і з оточенням Коломойського, і з Миколою Мартиненком. У меня отличные, великолепные отношения с группой Фирташ. У меня неплохие отношения, я считаю, там, с ДТЭКом. У меня замечательные отношения были, и сейчас они сохраняются с группой Живаго. Як бачимо, Руслан Журило є комунікабельною людиною на відповідальній посаді. І він має невід'ємний атрибут кожної комунікабельної людини на відповідальній посаді – кримінальну справу. Точніше, багато кримінальних справ. Наприклад, у 2012 році державне підприємство, яким він керував, зіткнулось у тендерному двобої із приватною фірмою, якою він володів. В результаті пану Журилу довелось навіть відсидіти. Однак не кілька років у тюрмі, ну що ви, а на лаві підсудних. Усього лише кілька годин. Тому що він є комунікабельною людиною.
на відповідальній посаді. Впервые в жизни попал на скамью подсудимых. Я не жалею. Если говорить о том уголовном деле, о том приговоре, о том там своем позорном сидении, там несколько часов в зале суда на скамье подсудимых, ну такое дело. Взагалі, до допитів гендиректору ОГХК не звикати. А кримінальними справами він мало не пишається. Меньше, чем 5, если у меня есть дел уголовных по 191-й, 5-й части, мне неинтересно. Они постоянно были, вы понимаете, это закончили расследовать, какой-то следующий факт. Але це єдина справа проти нього, що дійшла до суду з обвинувальним висновком. Я это совершил осознанно. То есть я настолько грубый, брутальный преступник, что когда я совершаю преступление, говорю, я это сделал. Про цю справу ми дізналися завдяки Державному реєстру нерухомості. Офіційна довідка про квартири Руслана Журила вказала, що на його майно в Жовтих Водах 3 роки тому накладався арешт. Судовий реєстр розповів нам обставини справи, через яку арештовували нерухомість нинішнього гендиректора ОГХК. 2010 року Руслан Журило працював заступником директора Східного гірничо-збагачувального комбінату, що видобуває уран. Комбінат брав участь в тендері Новокостянтинівської уранової шахти. Тендерні пропозиції від комбінату підписував Руслан Журило. І комбінат у тендері програв. А виграла приватна фірма «Техномаш», що належала Русланові Журилу. Це найбільше уранове місторождення в Європі. Його розвиття, його запуск в експлуатацію, це завжди вважалося на протязі десятиліть, вважалося для Востока одним важливим мероприятием. Програш державного комбінату на тендері Журило пояснює антипатією дирекції уранової шахти особисто до нього. Каже, через те, що 2 роки намагався приєднати цю шахту до комбінату. І напередодні тендеру таки цього домігся. І це стало перепоною для виграшу держкомбінату під керівництвом Журила. Однак не завадило виграти його ж приватній фірмі. Секундочку. Ну, это была моя, может быть, компания, в которой я принимал какое-то участие. И я горжусь тем, что компания-то до сих пор жива, она как-то там сейчас работает. Нет логики в том, что ДП-дирекция плохо относится к Восточному ГОКу, но хорошо относится, потому что там вы. Секундочку. Но хорошо относится к Техномашу. В Техномаше, да. В Техномаше я никогда, никогда, не, если я не был директором, если я не был формальным руководителем, я никогда не влиял на производственную политику. Вот вы поверьте. Совладельцем. Там был исполнительный директор, он и сейчас там есть. Андрей Зароченцев, человек, который... Техномаша? Да, Техномаша. Человек, который как бы это предприятие, собственно говоря, создал с самого первого дня. Це мало виглядати приблизно так. До нас на тендер знов приперся отой державний завод зі своїм обладнанням. А там сидить директор, якого ми дуже-дуже сильно не любимо. Тому ми не будемо купляти в цього заводу. А купимо в приватної фірми, правда, в ній власником отой директор, якого ми дуже сильно не любимо. І що ми йому дамо зробити? А й дамо. Зробимо це. Однак не просто так, а з лютої ненависті. Якщо вам зараз смішно, то ви випереджаєте події, тому що далі буде ще смішніше. Обвинувачення зазначило ще кілька важливих деталей. Гірничо-шахтне обладнання, поставлене приватною фірмою Журила, виробляв для неї державний схід ГЗК під керівництвом Журила. Той самий, що не зміг виграти тендер. До того ж, на момент проведення закупівлі вже існував наказ Мінпаливенерго про приєднання Новокостянтинівської шахти до Східного ГЗК. Тобто комбінат фактично виробляв і поставляв обладнання сам для себе, але маржу лишив приватній фірмі Журила. В момент, коли з'єднались 2 підприємства, вийшло абсурд. Одно підрозділення Востгока делает продукцию, поставляет на другое, совершенно новое подразделение Востгока, на Новоконстантиновскую шахту. Востгок, но за это Востгок платит Техномашу, а Техномаш платит деньги Востгоку. Это такая сложная двухходовка, что даже я бы ее, наверное, не изобрел. Это просто сложилось из-за юридических тонкостей момента присоединения Новоконстантиновки. Завдяки цим тонкощам на приватній компанії Журила і партнерів осіло 1,5 мільйона гривень коштів уранового комбінату. Адже «Техномаш» заплатив підрозділу Держкомбінату за виготовлене ним обладнання трохи більше 5 мільйонів гривень. А інший підрозділ «Схід ГЗК» придбав у «Техномашу» це ж обладнання вже майже за 7 мільйонів. У вирішальній постанові суду детально описані усі обставини цієї справи, окрім однієї –
Про те, що Журило – співвласник фірми-посередника, там немає ні слова. Тодішні офіційні бізнес-партнери, а нині просто добрі друзі Журила, теж воліють про це не згадувати. І намагаються спростувати держреєстр. Я чув таке на службі. Угу. Я навіть можу сказати, де воно знаходиться. Угу. А більше я за цю компанію нічого не знаю. Це якась далека-далека компанія. І вона є її власником? І я не являюся її власником. Оця дурь, що тут написано, ніким не провірена. Я вам просто відкрию документи з державного реєстру, де ви будете кінцевим бенефіціарним власником значитися. Ні, це все брехня. Нема такого. У постанові суду фірма «Техномаш» згадується просто як приватна компанія, без прив'язки до Журила та його друзів. Тож справу кваліфікували не як зловживання владою чи розтрату, а за найлояльнішою з можливих статей Кримінального кодексу – службова недбалість. Ця стаття є не тяжким злочином, це є неумисним злочином, і відповідно покарання за даною статтею невелике. Та й до покарання справа не дійшла. Руслана Журила амністували. Справа була закрита без постановлення обвинувального вироку, тобто на стадії попереднього судового розгляду суд закрив провадження в даній справі. Відповідно, особа вважається несудимою. Мы поставили стратегическую задачу присоединить Новоконстантиновку. И если ради этого нужно было пойти там в зал суда посидеть, я бы, мне бы сегодня сказали, сделал бы я так или не сделал, я бы так же сегодня сделал. То есть, вы понимаете, я, ну, как бы, это не рецидив моей болезни, постоянно нарушать закон. Но если бы я знал, что висит на чаше весов с одной стороны и что на второй, я бы принял точно такое же решение. З того карколомного епізоду минає 3 роки, Журило йде на підвищення, очолює 2 величезні державні збагачувальні комбінати і вкладає у роботу увесь свій професіоналізм та попередній досвід. Тож, в результаті, сьогоднішні звинувачення точно такі самі, як і раніше. Об'єднана державна гірнича компанія, яка управляє 2 великими гірничними комбінатами по видобутку ільменітової та інших руд, обкладені з усіх сторін, нема жодної шпаринки, контрактами з компаніями, які в той чи інший засіб контролює або оточення Журило, або це якісь фірми-одинденки, які були, виникли, взагалі зареєструвалися, сіли на підряди оцього ДХК, саме з призначенням Журило. Журналіст Юрій Ніколов почав говорити про тендерні перемоги фірм з орбіти Журила задовго до того, як звинувачувати в корупції керівників з уряду Яценюка стало мейнстрімом. Всі тендерні закупівлі монополізовані фактично там 4-5 компаніями. Тобто вони поставляють, ці фірми поставляють все, що потрібно у виробничій діяльності комбінату. Від харчів, ланцюгів, металевих якихось виробів до робіт, пов'язаних з видобутком руди. Ось приклад. Компанія IMEX Minerals за рік отримала підряди від ОГХК на понад 160 мільйонів гривень. За гроші держкомпанії фірма має переміщувати ґрунт з родовищ, перевозити руду, борити, а також ремонтувати техніку. Чомусь потужні держкомбінати не виконують цю профільну роботу самі, а не мають для цього приватника, створеного невдовзі після утворення ОГХК, у статутному капіталі якого аж 1000 гривень, що вказує на відсутність власної техніки. Там нету там огромних масивів основних фондів. Так, говорить Руслан Журило. Фірма нова, техніки немає, реальну роботу виконують субпідрядники. Але ОГХК без неї ніяк. Там сидят специалисты, именно горные специалисты. Маркшрейдера, геологи, административный персонал. Их задача – подыскать максимально дешевых субподрядчиков на эти работы, которые помогут нам там, заниматься вскрышей, подготовкой рудной массы до момента, когда объединенная горно-химическая компания не восстановит свой парк тяжелой карьерной техники. Ведь есть же маленький нюанс. За 10 лет аренды у Крымского Титана ни одной единицы новой горной техники не было приобретено на государственный баланс. Тобто комбінати цим займатися не можуть, тому що їхня техніка застаріла. А приватна компанія, яка взагалі не має такої техніки, може. Фактично, між ОГХК та реальними виконавцями робіт з'явився посередник, який заробить свій відсоток на тому, що відшукає справжніх підрядників.
Їх мала б знайти на тендері ОГХК, але натомість знайшла IMEX Minerals. Чому комбінати самі не могли напряму працювати з реальними виконавцями робіт без IMEX Minerals? Там невозможно. Смотрите, большой объем работ, разных работ. По квалификатору это одна работа. Вот нам нужно провести тендер на какую-то одну компанию, которая это умеет делать. То есть это уже вопросы к закону об этих державных закупках. И мы не можем нанять одну компанию, у которой есть БелАЗы, но нет, например, грейдеров. Они не будут ради нас покупать себе грейдера. Якщо ця аргументація видасться вам не дуже переконливою, приготуйтеся почути нову. Те, що фірма близька до самого жерила, це ніяке не викриття, а її конкурентна перевага. Я знаю, знаю руководство этой компании. Я знаю, так сказать, людей, которые эту компанию учредили, которые как бы работают в этой компании. Я всех знаю. Я ни от одного человека, если я его знаю, не откажу, что этого человека не знаю. Працювати з добрими знайомими – це взагалі принципова позиція. Навіть ціла філософія – вихідця з жовтих вод. Это политика, которую я проповедую. Мне проще. В состоянии 2008 года, когда я пришел на Восточный горно-обогатительный комбинат, ни одного поставщика из «Желтых вод» не было на Восточный горно-обогатительный комбинат. Ни единого. Поставляли фирмы из Кривого Рога, Днепропетровска, Киева, там масса проходимцев было. А желтоводские предприниматели все сидели там и торговали друг между собой там за 20 копеек. Мы привели желтоводский бизнес. Мне нравится, когда рядом меня люди работают, богатеют, когда развивается производство. Я не могу там переживать за каких-то виртуальных, неизвестных мне там киевских подрядчиков или там донецких подрядчиков. Я хочу переживать и участвовать в жизни тех людей, которые находятся и живут рядом с нами. Люди, которые зарабатывают скромные деньги, и часть из этих скромных денег они тратят не на себя. Они не на себя тратят. Часть этих скромных денег они передают на благотворительность. Это моя позиция. И я с этой позицией как-то живу. Ну, меня за это ругают, там, допрашивают. Я буду отвечать. Ілюструвати позицію Руслана Журила можна довго. Компанії з його оточення отримали мільярдні тендерні підряди. А левова частка експортних контрактів від ОГХК дісталася австрійському посереднику, записаному на менеджера Миколи Мартиненка та Давида Жванії. Гендиректор ОГХК не зраджує принципам. Фактично, це є заробляння на державних підприємствах за рахунок цієї посередницької структури. Ну, це як Росукренерго, тільки в мініатюрі на меншому обсязі. Чому держава не продається напряму? Для мене це велика загадка. Чому я вважаю, що це кримінальна вся історія? Тому що у мене, по-перше, нема жодної впевненості, що це вигідно державі, оскільки ми неодноразово фіксували завищені ціни на цих тендерах. Я дуже спокійно готовий відповідати на всі питання. 300 тендеров провел, заведите 300 уголовных дел. И найдите, когда мне IMEX Minerals, там, Свитстали и так далее, представщики принесли, отдали мне деньги, сказали, вот твой коррупционный навар от этой работы. Вот, вот когда кто-нибудь это мне покажет, эту дорожку денежную, вот тогда будем разговаривать по-другому. Это и называется коррупция. Секундочку, лоббизм или коррупция? Вы ничего не путаете? Коррупция. А в конец, где деньги? Ні, секундочку, де деньги? Підтримую. Слідчі, є питання. Роками державні підприємства очолює людина, яка закуповує товари і послуги у компанії, з нею вже пов'язана. Іноді прямо, іноді опосередковано. На сьогодні два величезні державні комбінати закуповують те, що могли б робити самі, у прокладки, яка взагалі нічого робити не може і виступає виключно посередником. Я навіть не здивуюся, якщо з'ясується, що комбінати наймають своїх же працівників і свою ж техніку через цю прокладку. Виключно, щоб дати зробити хорошим людям. Так ось, повторюю, слідчі, є питання, бодай зі спортивного інтересу, ви не хочете нарешті щось довести? Ну, тому що поки що рахунок не на вашу користь.